тривати всім, хто знаходиться на нашій підконтрольній. Юрій Соловей, 89-й виборчий округ, Гуцульщина і Покуття. У мене запитання до міністра виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я і також до Міністерства фінансів в зв'язку з критичною ситуацією, яка склалася в гірських районах щодо виплати заробітної плати працівникам медичної сфери. Для прикладу, сьогодні в Косівському районі виплачено всього-навсього 20% квітневої заробітної плати. Така сама ситуація сьогодні і у Верховинському районі по виплаті заробітної плати працівникам медичної сфери. Це ганьба. Останній раз така ситуація була ще в 90-х роках. Я звертався як народний депутат неодноразово. На жаль, вирішення цього питання немає. Шановний Андрій Володимирович, я так само прошу вас, як людину, яка дуже плотно опікується проблематикою гірських територій, так само включитися у вирішення цього питання і на наступне годину запитань до уряду включити звіт профільного 30 секунд, будь ласка. І на наступне під час години запитань до уряду включити звіт профільного міністра щодо ситуації з виплатою заробітної плати працівникам медичної галузі в гірських територіях. Дякую.